Вітаємо вас в ефірі. Головний інформаційний випуск «Краю». В студії Антон Довлатов, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Сьогодні в випуску. Нечуваний ажіотаж. Хмельничани вишиковуються у чергу, аби вступити до лав нової патрульної поліції. Про Арсенія Яценюка у ролі працівника соціального захисту, або чому прем'єр-міністр не задоволений роботою працівників соцзахисту краю. Пора весіль та горобинних ночей. Серпень потішить подолян сонцем та погожою дниною. Хочеш до поліції? Заповни анкету. В обласному центрі офіційно розпочато прийом заяв до нової патрульної поліції Хмельницького. Репрезентував створення підрозділу правоохоронців нового покоління прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Всього мають відібрати 250 полісменів. Триватиме набір до 21 серпня в приміщенні театру імені Старицького. Про плюси патрульної поліції Хмельницького знає Дарина Денисенко. Інна Риднюк – киянка, закінчила Академію внутрішніх справ, має юридичну освіту, працювала в Державному фонді сприяння молодіжному житловому будівництву, де займалася житловим законодавством. Та дівчина вирішила змінити вид діяльності і подала анкету до нової правоохоронної структури. Відбір до столичної поліції проходив у декілька етапів, розповідає Інна. Перший етап – це був комплексний іспит, логіка, аналітика, математика, словоречення. Слідуючий етап – це була фізична підготовка. Там також були певні нормативи, які потрібно було пройти. Третій етап – це була військово-лікарська комісія, четвертий – психологічний тест і завершальний, фінальний етап – це була співбесіда. Після того розпочалось навчання. Була і тактична підготовка, і вогнева підготовка, і адміністративне право, кримінальне, все в основному, що потрібно для роботи поліцейського. У Київській патрульній поліції працює найвищий правоохоронець, до речі, хмельничанин. Дмитро Міхалець каже, рішення йти до поліції було спонтанним. Пройшов всі етапи, пішов на ризик, покинув все, поїхав в місто Київ, навчання. Просто хотів ризикнути і реально поміняти щось в системі, в цій, вернути довіру людей, щоб вони бачили, вірили і знали, що їх хтось захищає. Хмельничани також хочуть змін, тому від ранку в театрі імені Старицького черги, бажаючих подати заяви чимало. Хочемо працювати, хочемо змін. Мені подобається така професія, більш така сменесхильність до неї в правоохоронній. Ну, я сам юрист по спеціальності, так що мені це більш знайомо, так що більше з законами знайомі і так, що з людьми самими працювати. Я хочу, щоб саме в нашому місті все було справедливо, все по закону і все так, як має бути. Набір у нову патрульну службу в обласному центрі проходив жваво. Лише за 2 години було подано 260 заяв. Завершиться ж набір 21 серпня. 21 августа ми завершимо набор, потім буде тестування. Після тестування в кінці сентября, початок октября, початок навчання. А вже у грудні на вулицях Хмельницького з'явиться патрульна поліція. В парламенті нашою більшістю були проголосовані ще декілька законів про реформу правоохоронної системи. Ці закони вносились урядом України, в тому числі закон про органи внутрішніх справ. Тому президент підписав перший закон і очікуємо, що 2 наступних закони будуть підписані президентом і перший етап реформи правоохоронної системи буде завершений. У Хмельницькій області планують запровадити ширшу модель поліцейської служби, аніж у столиці. Слідуюче за патрульною поліцією міста, ми підемо далі і зробимо патрульну поліцію по всій території області, а також додаємо сюди ще кілька служб. Нові участкові поліцейські і нова система організації райвідділу. Ми дуже розраховуємо на вашу підтримку, тому що це головне. Що ж стосується зарплатні подільських полісменів, глава уряду зазначив. Заробітня плата для Хмельницька така сама, така як сама. І в Києві. Це від 8 тисяч, від 8 до 10 тисяч буде отримувати поліцейський. А допоки в Хмельницькому набір триває, столичні поліцейські своїм майбутнім колегам радять. Хочу їм порадити, щоб набрались терпіння, більше навчались, більше прилагали зусиль до того, щоб їм було в процесі роботи легше, звернули увагу в основному на адміністративне все-таки законодавство, тому що це немаловажно в роботі поліцейських. Це дуже така відповідальна робота, і людина має за покликом серця, напевно, йти сюди. А для того, щоб подати анкету, вони мають бачити, які ми є, так, і на які умови вони мають йти працювати далі.
Подати анкету до нової патрульної поліції можна у приміщенні Хмельницького академічного театру імені Старицького, що на вулиці Соборній, 60. Приймати заяви будуть з 9 до 18 години щоденно, крім вихідних. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Продовжуємо розповідати про візит урядових посадовців на Хмельниччину. Арсеній Яценюк в ролі працівника соціального захисту. Таку роль прем'єру довелося приміряти під час робочого візиту на Хмельниччину. Арсеній Яценюк без попередження завітав в департамент соцзахисту, аби перевірити, як в області оформлюють субсидії. Як виявилось, люди, яким потрібна допомога держави в оплаті комунальних послуг, не дуже розуміють механізм нарахування, а працівники соціальної сфери не можуть докладно пояснити це громадянам. От за 20-30 хвилин спілкування кожна людина, яка там була, от треба було сісти з кожним і сказати, дивіться, ви оформляєте субсидію, у вас дохід 2000 гривень, вам прийшов рахунок 800 гривень. Якщо ви оформили субсидію і вам прийшов рахунок 800 гривень, то 200 гривень ви заплатите своє, а 600 гривень за вас заплатить держава. Проблема необізнаності працівників соцзахисту краю з механізмом оформлення субсидій неприємно здивувала державних мужів. Адже навчання спеціалістів, які проводилися ще у травні, вочевидь не дали бажаного результату. Тому на соцсферу чекають нові тренінги. Їх проводитимуть у кінці серпня. Працівники соцсфери – це мають бути психологи, а не люди, які механічно отримують заяви і навіть людям доброго слова сказати не можуть. Я розумію, що важко, я розумію, що величезне навантаження. Я розумію, що ці люди працюють без вихідних і відпусток, але тим не менше, ну, я думаю, що за добре слово людини, ну, це ж не обтяжує роботу. Та попри низький рівень роз'яснювальної роботи, самі подоляни не нехтують державною допомогою. Хмельницька область, понад 70%, теж одна була із відстаючих, але прогрес наліцо. Два райони – Шепетівський і Ярмолинецький – нижче 50% і місто Хмельницький – 43%. Урядові чиновники зобов'язали голів адміністрації та рад вивчити цю проблему, а обласний департамент соціального захисту повинен протягом 10 днів обробити всі документи, які вже подали громадяни. Тому що з 1 вересня почнеться знов наплив чергових людей в управління соціального захисту населення. І тому, якщо ви зараз не підтягнете всі хвости, якщо ви зараз не оформите все, що у вас зараз є, в вересні місяці ви завалите всю роботу по оформленню субсидій. Проте оцінювати цю роботу будуть не за кількісним показником, а за якістю. Йдеться про те, що родини, котрі потребують субсидій, повинні її отримати. На Хмельниччині таких нарахували 170 тисяч. На сьогодні документи на державну допомогу подали лише 93. Тому зобов'язали очільників області та районів посилити роз'яснювальну роботу серед краян. Людям треба зрозуміти, що оформив субсидію і нічого більше не чекаєш. Бо коли сьогодні в місті Хмельницькому одна жіночка пояснює, що я четвертий раз прийшла, а їй нема чого четвертий раз приходити. Вона один раз прийшла, все оформила. Але ну, треба навчитись допояснити людям, що все, кошти за тебе, ти платиш те, що тобі різниця, все решта за тебе заплатить держава. Начальника обласного управління юстиції не зрозумів прем'єр-міністр України. Віктор Худяк розповів Арсенію Яценюку про роботу Хмельницької філії ДП «Національні інформаційні системи». Саме в цій установі навчають реєстраторів та нотаріусів, які незабаром трудитимуться у сільських, селищних та міських центрах надавання адміністративних послуг. Ці спеціалісти повинні вміти працювати з системами єдиних та державних реєстрів. Та чи то все так складно, чи то доповідач розхвилювався, але прем'єр ні слова зі сказаного не зрозумів. Тому пояснювати довелося міністру юстиції Павлу Петренку. Насправді, поясніть, що ви робите. Ми, так, у нас є реєстри. Абсолютно вірно. Так. Ми передаємо повноваження, які раніше виконували органи юстиції, місцевим органам влади. Ми повинні передати не просто повноваження, але якісний сервіс. Для цього треба навчити тих співробітників, які працюють в селищних радах, міських радах, надавати цей сервіс по реєстрації фізичної нерухомості простим українським громадянам. Фактично, основне завдання нашого навчального центру – навчити максимально якісного сервісу тих співробітників, які зараз працюють в місцевому середовищі, крім того, нотаріусів.
Тож порядки нові, а люди старі. Під час репрезентації створення нової поліції прем'єр-міністра Арсенія Яценюка оточили активісти області. Вони вимагали провести генеральне прибирання в апартаментах місцевої влади. Словом, аби жоден з попередників не залишився у тепленьких кабінетах. У людей просте питання, чого не провели люстрацію? Не в Києві, а на місцях. В Києві ми почистили міністрів, замміністрів, керівників департаментів. Чому в конкретному районі якийсь там корупціонер, який сидить вже 10 чи 15 років в тій самій райадміністрації чи обласній, він зараз перемалювався і далі сидить? Ну і це природне запитання. Тому що люди вимагають справедливості. Це за те, за що стояли на Майдані. І це загальні суспільні настрої в Україні. Тому друге, по Хмельницькій області. Щойно я дав доручення. Завтра сюди приїжджає комісія Міністерства юстиції України з комплексною перевіркою закону України про люстрацію в обласній державній адміністрації, районних державних адміністраціях, державній фіскальній службі, податкова міліція і всі органи державної влади. Очистити систему, а не перемальовувати кольори і міняти партійні квитки. Нагадаю, ви дивитеся головний інформаційний випуск «Краю». Ми продовжуємо. Горе без строку давності. У Хмельницькому судять водія, котрий у квітні збив на пішохідному переході дитину. Колапс газотранспортної системи або чому «Хмельницьгаз» залишився без копійки. Пора весіль та горобийних ночей. Серпень потішить подолян сонцем та погожою дниною. Завершилося досудове розслідування справи про скоєння наїзду на 9-річного хмельничанина. Нагадаю, 27 квітня на проспекті Миру обласного центру водій фури марки «ДАФ» збив хлопчика, який перетинав дорогу на пішохідному переході. Від отриманих травм потерпілий помер на місці ДТП. За 5 місяців, що тривало досудове розслідування, були здійснені судово-медична, трасологічна та автомеханічна експертизи. За їхніми результатами слідство дійшло висновку. Смерть школяра настала через те, що водій фури невчасно загальмував. Одразу після удару хлопчик ще був живий і навіть намагався підвестися. Проте вантажівка продовжувала рухатися і вже за мить переїхала пішохода. 53-річного краянина Миколу Федорова, який був за кермом фури, звинувачують за другою частиною 286 статті Кримінального кодексу України, яка передбачає позбавлення волі строком від 3 до 8 років. На момент ДТП водій був тверезим. Чоловік переконує, що просто не помітив маленького пішохода, оскільки тією ж дорожньою смугою рухалася інша колона автівок, котрій обмежили видимість. Так чи інак, але до розслідування справи не буде. Таке рішення ухвалив суддя під час попереднього слухання. Судовий розгляд справи відбудеться 17 серпня. Хмельницьке газотранспортне і газопостачальне підприємство на межі колапсу. В розпіл підготовки до нового опалювального сезону обидві структури залишилися без копійки. Найдивніше, що таку ситуацію спричинила не криза неплатежів на місцевому рівні, а рішення Національної комісії, яке здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Що сталося і як матиме наслідки, журналістам «Краю» розповіли під час прес-конференції керівники товариств «Хмельницьгаз» і «Хмельницьгаззбут». Після поділу у липні облгазів на дві структури – ту, що транспортує газ, і ту, яка постачає блакитне паливо – комісія з регулювання енергетики змінила і алгоритм розподілу коштів. Якщо раніше такий розподіл відбувався за певною пропорцією, то тепер газопостачальні та газорозподільні підприємства не отримують належного їм тарифного виторгу. Цей липень місяць ці кошти акумулювалися в Ощадбанку і в кінці липня 31-го числа ці кошти були перераховані на постачальнику природного газу НАК «Нафтогаз України». Ні ПАТ «Хмельницьгаз», ні ТОВ «Хмельницьгазбуд» не отримало коштів для своєї діяльності. Тобто ми не отримали тієї частки, яку ми мали би отримувати, а саме «Хмельницьгаз» – це за послуги по транспортуванню, а «Хмельницьгазбуд» – це за послуги по постачанню. Без копійки залишилося і товариство «Хмельницьгаззбут». Сьогодні на його рахунках заблоковано майже 18 мільйонів гривень. Кошти, які вже поступають, це з 1 серпня,
також акумулюються на рахунках зі спеціальним режимом використання в Ощадбанку. У нас виникла така ситуація, що всі кошти, які у нас були в виді статутного фонду, ми були вимушені потратити на поповнення електронного рахунку ПДВ. І на сьогоднішній момент у нас вкрай важка ситуація. Як наслідок, газівники не мають чим платити зарплату, податки і обов'язкові внески до бюджетів. Аби зекономити, керівництво «Хмельницьгазу» вже вирішило перейти з 1 жовтня на 4-денний робочий тиждень. Щоправда, побоюються втратити через це спеціалістів. У такій ситуації постає і питання про вчасний початок опалювального сезону в краї. Адже для цього ще потрібно замінити та капітально відремонтувати 37 кілометрів газопроводів, провести модернізацію ряду об'єктів, оновити обладнання. За приблизними підрахунками на це потрібно щонайменше 18 мільйонів гривень. У теперішньому фінансовому колапсі газівники краю звинувачують владу. Зокрема, вважають, що криза у газовому секторі створена штучно через незаконні рішення Комісії з регулювання енергетики. А ще впевнені, вихід із ситуації є. Необхідно встановити, скажімо, алгоритми розподілу згідно нормативних документів, які б забезпечили діяльність що одного підприємства, а також що іншого підприємства. Тобто до липня місяця алгоритми були встановлені так, що кожен учасник газового ринку отримував свою частку. Тобто, якщо там НАК, наприклад, отримував 85% від тарифу, ПАТ «Хмельницьгаз» отримував 6% від тарифу, постачальне підприємство, ну, раніше це було ПАТ, зараз це окремо, там 3%. Газівники області наразі намагаються достукатися до керівництва держави і краю, аби уникнути енергетичного колапсу. Проте поки що жодних обнадійливих результатів так і не досягли. А тому цілком можливо, що майже 400 тисяч споживачів блакитного палива можуть залишитися без газопостачання. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Першу на Хмельниччині сертифіковану лабораторію з перевірки і ремонту лічильників відкриють в Кам'янці-Подільському. Тут планують перевіряти засоби обліку тепла та води. Раніше це робили лише в Києві, а це додаткові витрати. До того ж, послугами лабораторії зможе користуватися і сусідня Чернівецька область. Комунальне підприємство «Міськтепловоденергія» вже закупило обладнання для облаштування лабораторії, повідомили у міській раді. Якщо влада Хмельницького не розв'яже хронічну проблему масової незаконної забудови зелених зон міста, то хмельничани організують Майдан. Про це заявили представники Ради Майдану на чергових громадських слуханнях. Про хаотичне будівництво в обласному центрі йдеться вже не перший рік. Непокоїла представників Ради Майдану не лише ситуація, що відбувається навколо забудови на Інститутській 6/4, а й будівництва, які ведуться за адресами Прибузька 5/1, Примакова 1/1, Паркова 2. Привернула увагу й ситуація, що сталася навколо зведення новобудови на вулиці Нижня Берегова 2/4Б. Земельна ділянка, вона була надана під незавершене будівництво бази відпочинку та літнього торгівельного майданчику. Я буду так мобільно вам показувати. Карта, звідки я взяла витяг, і карта нам говорить те, що ця земельна ділянка призначена для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних і туристичних цілей. Однак, на дану ділянку був наданий договір оренди, і цільове призначення ділянки було зазначене, що це землі водного фонду. Однак, коли я почитав, що містобудівні умови, які підписав архітектор, чомусь цільове призначення там вже вказується, що це землі житлової та громадської забудови. Окрім того, що забудовник будуватиме не те, що вказано у документах, він ще й порушує законодавчі норми, запевняють представники Ради Майдану. Бо приміщення будуть розміщені ближче, як за 100 метрів від річки, що заборонено законом. Подібних порушень у місті безліч, кажуть активісти. Втім, головний архітектор Хмельницького Віктор Дунаєвський переконує, що всі забудови законні. А ось заступник міського голови Андрій Капура каже, що місцева влада ніяк не може вплинути на забудовників, навіть і тоді, коли йдеться про очевидні порушення. З моменту прийняття закону про регулювання містобудівної діяльності органи місцевого самоврядування і виконком, і архітектура втратили контроль над здійсненням будівництва. Цей орган, ці обов'язки, повноваження покладені на Державну архітектурно-будівельну інспекцію.
Місія органу місцевого самоврядування закінчується на виділенні земельної ділянки в оренду або передачі у власність для будівництва. Консенсусу між місцевою владою і Радою Майдану досягнуто не було. Наразі останні пропонують створити містобудівний кадастр. Активісти переконані, що тоді контроль за виділенням землі та, відповідно, забудовою стане простішим. І наголошують, якщо представники влади найближчим часом не наведуть порядок із забудовою у місті, хмельничани готові діяти активніше. Йдеться навіть про майдан місцевого значення. Новий стратегічний план економічного розвитку почали розробляти у Хмельницькому. Той, що діє нині, був ухвалений 7 років тому і вже потребує змін. Робоча група, до якої війшли представники влади, громадськості, промисловості та науковці, визначила основні кроки, за якими розвиватиметься Хмельницький. Це, зокрема, підвищення енергоефективності міста, модернізація транспортної та соціальної інфраструктури, залучення інвестицій та створення унікальної культурної атмосфери у місті. Не були у плані розвитку і не забули у плані розвитку і про збереження річок Південний Буг і Плоски, також озеленення обласного центру. Основне в стратегії, запевняють учасники робочої групи, врахування думки громади, адже план розвитку міста – це також і втілення побажань хмельничан, які вони вже найближчим часом зможуть висловити на сайті Хмельницької міської ради. В рубриці для пропозицій і побажань щодо стратегії економічного розвитку Хмельницького, повідомляє прес-служба міськвиконкому. Обережно, спека. Позначки термометрів сягають рекордних для обласного центру відміток. І опадів найближчими днями не очікується. Тому люди шукають можливості стимувати спрагу. Хто споживає холодну воду, хто морозиво. Та потрібно пам'ятати і про братів наших менших, особливо про безпритульних собак. Шалена спека шкодить їм також. Тварина не може переносити таку спеку. Вона, звичайно, ховається у затінок, вона навіть заривається у землю, якщо надто спекотно, і шукає воду. Їм вкрай необхідна ваша підтримка і допомога. І не тільки у догляді, як такому, в якихось крайніх випадках, а просто необхідно в місті ставити питну воду. Звичайно, оцю коробочку від пляшки, пет-пляшка, взяти туди, налити водичку, зрізати її. Можна вирізати просто так вздовж її поставити, вирізати для мордочки дирочку, зробити таку поїлочку. І ось на перехрестях, де собаки ходять, можливо, десь обабіч клумби, там, де ходить менше людей, але є можливість доступу для тварин. На цьому ми прощаємося з вами. Бажаємо лише приємних новин, зокрема від подільських синоптиків. До побачення. 7 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність, опадів не передбачається. Вітер південно-східний – 3,8 метрів за секунду. Температура повітря в області. Вночі – плюс 16, плюс 21, вдень – 29-34 градуси вище нуля. В обласному центрі вночі повітря прогріється до 18-20 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 30, плюс 32. У наступні 3 доби збережеться суха, спекотна погода.